У жовтій і зелених зонах ввели нові правила для громадського транспорту. У зв'язку з тим, що погодні умови погіршуються і чекати на транспорт на зупинках досить важко, Кабінет міністрів України змінив правила перевезення під час карантину. А саме він дозволив нам, перевізникам нашим, брати так звані стоячі місця і перевозити пасажирів за кількістю 50% від місць для сидіння. За словами Юрія Цельмашенко, це дозволить перевізникам отримувати більший прибуток і уникати штрафів. Нові правила вводять і для громадських місць та закладів. На жовтому рівні працюватимуть лише ті, де всі співробітники та відвідувачі мають принаймні одну дозу вакцини проти коронавірусу, чинний негативний тест чи сертифікат про одужання. У разі відсутності у відвідувачів або співробітників ковід-документів власнику закладу загрожує від 34 до 170 тисяч гривень штрафу. Разом із тим, термін дії жовтого сертифіката скоротили зі 120 до 30 днів. Так як ми дотримуємося карантинних вимог, ми перевіряємо сертифікати і щитуємо QR-коди. Крім того, за змінами Міністерства охорони здоров'я, в жовтій зоні додаються нові заборони на роботу навчальних закладів, у яких вакциновано щонайменше однією дозою менше 100% співробітників, проведення масових заходів за винятком атестації здобувачів освіти, роботу кінотеатрів, театрів та інших закладів культури, роботу закладів громадського харчування, крім замовлень на винос і доставки, роботу спортзалів і басейнів. Діяльність закладів із розміщення, крім готелів, санаторних і соціальних закладів, міжобласні та міжнародні перевезення. Обмежень можна уникнути за наявності одного з документів – жовтого ковід-сертифіката або паперової довідки про одночеплення, термін дії яких 30 днів, зеленого ковід-сертифіката та міжнародного свідоцтва про вакцинацію терміном дії на рік, негативного результату ПЛР або експрес-тесту, який діють 72 години, сертифіката про одужання від ковід-19, який діє 105 днів із дати встановлення діагнозу. У червоній зоні обмеження не діють лише при наявності зеленого сертифіката, негативного результату ПЛР і сертифіката про одужання від ковід-19. В будь-якому разі заборонено перебувати на вулицях без документів посвідчення особи, самовільно залишати місце самоізоляції або обсервації. А також неможлива робота навчальних закладів, якщо на самоізоляції знаходяться більше 50% учнів і співробітників. За словами начальниці управління освіти Херсонської міської ради Наталії Журженко, в Херсоні наразі працюють усі школи, але на самоізоляції перебувають 39 класів із 18 шкіл. Це 918 учнів. Ольга Ляшок, Володимир Чепиноа, новини на Суспільному, Херсон.